В ефірі продовження програми «Київ Лайв». Дякую, що залишаєтесь разом з нами. Зокрема, в другій частині нашої програми говоримо про таке. Боротьба із корупцією по-українськи. Генпрокурор Юрій Луценко відзвітував про притягнення до відповідальності понад 1700 корупціонерів у 2017 році. Тоді як експерти такі результати ставлять під сумнів. Як вдається приховувати статки тим, хто отримує офіційно невисоку зарплатню? Кого із корупціонерів уже притягнули до відповідальності? Чи достатньо ефективними були розслідування справ? Про те, що корупція для України – це проблема номер один, свідчать як останні дані опитувань, так і вказування на це західних партнерів. Про це говоримо сьогодні з нашими гостями. У нашій студії вже знаходиться Ігор Марієн, адвокат, голова ВГО Комітету конституційно-правового контролю України. Вітаю вас. Дякую. Та Ігор Луценко, народний депутат України, трошечки згодом з'явиться у нашій студії. А телефоном до нас включиться Олександр Лємінов, експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. Долучайтеся до голосування на сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбуці та Твіттері і залишайте свої коментарі і пропозиції. І проголосуйте, яким має бути покарання для хабарників і корупціонерів. Перший варіант – в Україні достатньо суворе законодавство, але, на жаль, діє схема «зловили, показали, відпустили». Другий варіант – потрібно робити жорсткішим покарання, оскільки, як свідчить судова статистика, більшість засуджених службовців-хабарників отримали покарання у вигляді штрафів. І третій варіант – поки вся правоохоронна система не буде змінена, новостворені органи не зможуть працювати ефективно. Також запрошую шановних глядачів долучатися до нашої розмови, ставити свої питання в прямому ефірі. Можете за телефоном, який зараз побачите на своїх екранах. Чекаємо ваших запитань і коментарів. Власне, хочу я почути, по-перше, вашу оцінку боротьби з корупцією в Україні. Чи можете ви згадати якісь гучні затримання корупціонерів так, щоб, знаєте, до кінця, щоб покарали, не просто показово затримали, а ще й покарали? На жаль, що стосується вироків, які вступили в законну силу, вироків судів, тут похвастатись ні я не можу, ні Україна. А затримання ми були всі дуже наглядно бачили, як затримують в приміщенні кабінету міністрів України під час засідання і в інших, в Верховній Раді, дозвіл на затримання. Але саме головне – це рішення суду, яке вступило в законну силу, у даному випадку вирок суду. На жаль, тут ми не можемо похвастатись. І те, що Юрій Віталій сказав про 1700 притягнути до кримінальної відповідальності за корупційні правопорушення, то, очевидно, це голови сільських рад, депутати сільських рад. Це не відносить до топ-корупції. Топ-корупціонери поки в нас не доторкані. Чому так? А тому, що вся система так спланована. І тому, фактично, якщо навіть звернутися до того, що Юрій Віталійович сказав на засіданні Організації Об'єднаних Націй, то, як він сказав, що віддача від боротьби з корупцією щорічна 7 мільярдів доларів. Ну, можливо, де вони? Можливо, я не маю належної інформації. Можливо, хтось мені підскаже, де ці 7 мільярдів, як вони попадають, як вони тратяться, як вони відображаються на українцях? Да, як вони в казначейство, вони попали чи не попали в державне казначейство? А тоді ж як воно розподіляється. Тепер, що стосується того, чому так? Тому що конвенція ООН проти корупції – це об'ємний документ. Об'ємний документ. Він передбачає дуже багато складових, які можуть дати кінцевий результат корупції. Це і в тому числі долучення громадянського суспільства, одна із статей цього. Далі, взаємодія між корупційними органами державними, міжнародна взаємодія і так далі, і так далі. Але... А що не так в цій системі стосовно України? Немає... Ну, ви розумієте, ми відчиталися, відзвітували, що ми створили органи. НАЗК, НАБУ, далі, САП. Але взаємодія цих органів, ми бачимо, як вона відбувається. Не бачимо. І з Генпрокуратури ми бачимо, що йдуть між собою склоки, сварки і так далі. А цим користуються і корупціонери, які бачать, що вони між собою розбираються поки що, вони в тіні. І гроші, на жаль, вони ще мають величезну силу. Це і на стадії досудового розслідування, і
судових розслідувань. Угу. Розпочали ми з вами нашу бесіду. До нашої студії вже долучився такий Ігор Луценко, народний депутат України. Вітаю в нашій студії вас. Добрий вечір. Почали з того, власне, як в Україні, за вашою оцінкою, відбувається боротьба з корупцією? Ми почули від генпрокурора звіт про 1700 затриманих корупціонерів. От, власне, розбираємося, а чи дійсно от є ті люди, які не тільки притягнуті до відповідальності, а ще й відповіли дійсно, за вашою оцінкою? Ну, є. Розказують, що такі люди є, але вони знаходяться поза нашу медійну увагу в силу своєї дрібності. Тобто це керівники рівня, там, в кращому разі, району, це звичайні прокурори, це начальники відділу. Тобто попри те, що ми створили цілий достатньо коштовний орган, який мусить займатися чиновниками категорії А, спеціалізована антикорупційна прокуратура також мусить керувати цим органом, все одно по якомусь дрібізку вони працюють. Ті резонансні справи, які ми бачимо, вони... Ну, не треба навіть якогось аудитора, вони просто не розслідуються, будемо прямо казати. Тобто імітується діяльність, от, наприклад, там справа Авакова, там рюкзаки так звані. Там, тобто через декілька років після самої події злочину раптом робляться обшуки. Ну, що там вже можна знайти? Uh-huh. А справа, даруйте, просто як двері. Тобто там взагалі, ну, і всі бачили, і медійно зрозуміли все. І юридичний бік справи насправді теж не складний. Тому ми розуміємо, що це, скоріше, договорняк. Так само, якщо, наприклад, от нещодавно пан Холодницький заявив, що 700 чимось сторінок обвинувальний акт. Це може означати лише одне, що в тому обвинувальному акту нічого немає. Інакше навіщо писати на 700 сторінок обвинувальний акт? Обвинувальний акт за декілька сторінок. Там чітко фактаж, об'єктивно, суб'єктивно, сторона злочину, суб'єкт, об'єкт, і все зрозуміло. А тут 700 сторінок, це означає, що просто розплилися мислею по дереву, тому що не було самої думки. Угу. Тобто тут проблема не в якості, а в кількості. Проблема, тобто я кажу про те, що ми зараз бачимо, власне, на виході внаслідок такого створення. Проблема взагалі в тому, що корупція в Україні, вона прописана в Конституції. Тобто, якщо під феодальну систему влади, де президент там цар усіх, є там боярі, там дума, чи як у нас парламент називається, так далі, намагатися оці якби індустріального суспільства якісь органи підлаштовувати, то вони все одно вмонтуються в феодальну систему. Як ми зараз бачимо, на жаль, з новими антикорупційними органами, я вже про НАЗК мовчу, там вже з самого початку питань не було, я бачу, що просто деградує і з такого невисокого рівня далі вниз опускається оцей наш тандем САП, НАБУ, і, на жаль, прогресу поки що немає, є лише регрес. Тобто є, ну, я просто такий приклад невеличкий прикажу, в мене особисто є 5 судових рішень про незаконність дій НАБУ. Так само є в багатьох моїх колег. Чому? Тому що елементарно не виконується кримінальний процесуальний кодекс. От якщо б дійсно був якийсь контроль за цими органами, ну хоча б там народні депутати мали б право покликати Ситника, бо Ситник до нас не ходить, коли його зовеш, він просто не хоче йти. Якщо б мали право контроль, тоді була б якась, ну, хоча б тиск на це все. А так це, ну, медійна якась річ і не більше того. Зараз продовжимо нашу розмову. Питання від глядача. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Прошу, ваше питання, коментар. Питання до народного депутата. Він так зневажливо каже, що там якийсь рівень тих, хто там про рівні. На якому рівні ви працювали до народного депутата? Як стали народним депутатом? Ви були в прокуратурі, в мерії десь. Де ви працювали до народного депутата? Ви так зневажливо про ці рівні кажете? Мене це цікавило також. Дякую, прошу. Ну, я коротко просто відповім, щоб зняти це питання. Я свого часу працював довгий час журналістом, головним редактором декількох видань. Потім став підприємцем у цій сфері, був засновником також достатньо успішних медійних проєктів. Ну, а потім деякий час чисто займався громадянською діяльністю, оскільки заробив на те, щоб мати можливість там не працювати. Є достатньо успішні проєкти саме в юридичній сфері, тобто ми зберегли пейзажну алею, цю жовтневу лікарню Олександрівську, зберегли і так далі. Тобто, ну, досвід саме боротьби у судах і саме такої безпосередньої польової антикорупційної роботи в мене достатній. От зараз вже, ну, таки, користуючись цим досвідом, повернули гостинний двір у власній державі і так далі. Тобто цей процес продовжується. Тобто, ну, теоретично, звісно, там в мене немає зараз юридичної освіти, що я отримую. Якщо якісь
орган, то, чесно кажучи, ну, жодних проблем не було. Ну і, пане Ігоре, вас хотіла запитати, чи достатньо у нас жорстоке чи жорстке законодавче поле для нечесних чиновників, лікарів, вчителів, будь-кого? Ну, розумієте, якщо у нас така ситуація, власне, з корупцією. Посилення кримінальної відповідальності адміністративної, воно, як показує досвід, не тягне до зменшення проступків кримінальних чи адміністративних правопорушень. Тому, фактично, те, що не доводиться до кінця кожна кримінальна справа чи адміністративна справа, оце є головним. І наскільки кваліфіковано це доводиться? Оскільки я тільки що два тижні тому вернувся з Європейського суду з прав людини, де я представляю свого клієнта. Ну, ви знаєте, що донедавна ми лідирували вниз 18 тисяч справ з України. Перше місце. Коли передали 12 тисяч... Здебільшого я переб'ю вас через чорнобильців, так? Наскільки мені відомо? Ну, і в тому числі. І невиконання рішень судів. Так те, що стосується невиконання рішень судів, передали на комітет міністрів. Таким чином 12 тисяч, у нас зараз 8. Ми на четверте місце спустилися. Але не тому, що виконали, а це чиста статистика. Так ось що? Чистота рішень. Наша держава, як то кажуть, дуже часто попадає на тому, що... Вона звітує з парад, з екранів телебачення, а в кінці кінців юридична чистота така, що особи, які звертаються до Європейського суду, виграють суди. Тепер от щодо того, що пролунало в звіті. 1,5 мільярда повернуто країні. Звіт, який пролунав. Що це за 1,5 мільярда? У мене в руках вирок Краматорського міського суду Донецької області від 28 березня 2017 року. Це відповідно до вироку Краматорського суду повернути нібито 1,5 мільярда. Але немає ніяких 1,5 мільярда. Це все держоблігації внутрішнього займу. І з юридичного сенсу дуже сумнівно, що вони в цей час взагалі належать чи належали президенту Януковичу. Так? Це перше. Друге. Юридична чистота цього рішення. Я не виключаю, що в Європейському суді з прав людини Україна буде відповідати за це рішення. Тому що угоду з ніяким Кашкіним Аркадієм було укладено слідчим, який слідчий військової прокуратури, яка розміщена на територіальному місті Києві. Є правила підсудності. Тому до чого тут Краматорський суд, якщо рішення прийме? Тут дуже багато нюансів. Тут буквально можна годину тільки про це розмовляти. І тому... На жаль, можливо так, що ці досягнення, по-перше, ми в бюджет не отримуємо жодної копійки з цих коштів. Це моя суб'єктивна точка зору, але так. І, на жаль, оці паради, які ми показуємо, не доводять до того, що зменшуються корупційні правопорушення та відповідає, настає відповідальність осіб. Пане Ігоре, чи ви відчуваєте ці вливання 7 мільярдів, так, наскільки я не помиляюсь? Ну, це щорічно, сказано так, що 7 мільярдів в рік віддачі від боротьби з корупцією. Ну, ми з вами не володіємо інформацією. Ну, 2 роки, 14 мільярдів вже ми повинні отримати. Де вони? Що це за кошти? Ситуація якраз навпаки. Близько 3 мільярдів гривень було потрачено на нові антикорупційні органи. І це є той чистий якби збиток, котрий ми потерпіли в боротьбі з корупцією. Тому що поки що виходу в кінцевому етапі немає, а гроші потрачені. Тобто, якщо б ці гроші, умовно кажучи, впустити якісь інші потреби, я вважаю, що це було б більш ефективно. Натомість ми зараз, на догоду якоїсь політичній моді нинішньої, почали таким способом імітувати боротьбу з корупцією, дуже дорогим. Реально дуже дорого це нам обходиться. Я нагадаю, що реально жоден високопосадовець не був до сих пір притягнутий, що сроки достатні для того, щоб було. При таких розмовах про корупцію, при такій реальній корупції, давно можна було зробити, і тут проблема не в судах. Я подивлюся на той суд, котрий винесе неправосудне рішення у достатньо гучній справі. Та його розірвуть, чесно кажучи. Зараз такий суспільний тиск. Але питання в тому, що дійсно САП і НАБУ, чому вони гальмують? Послухаємо питання від глядача. Будь ласка, доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Це Київ. Ірина Миколаївна, скажіть, будь ласка, у мене питання по землі. В якомусь сенсі це стосується теми передачі. Скажіть, будь ласка. Так, ми вислухаємо. Певно, що зірвалося. Так, можливо, ви дотелефонуєтесь до нас все ж таки. По землі. Ну, чесно кажучи, тут можна навіть здогадатися, яке питання. На сьогодні постала величезна проблема з поверненням тої землі, котра в Києві була розкрадена попередніми поколіннями влади.
По-перше, Портновим, тобто попереднім, значить, головним юридичним радником президента Януковича, було прийнято таке законодавство, яке абсолютно нищить усі можливості громадян, і в тому числі і правоохоронних органів, добиватися правди. Тобто це дуже маленькі строки. Тобто от неправильне, незаконне рішення Київрада попередня там прийняла, да? Чи передпопередня. Все, пройшли декілька років, після цього ми нічого з цим не можемо зробити. Тому що просто там вал був рішень. Ніхто ці рішення, звісно, при нинішніх не аудиту не піддавав. І просто пройшли строки давності і все, вкрали землю. Вже не можна повернути. Це катастрофа просто. І реально вже не можна нічого зробити в цьому випадку? Ну, я подав законопроєкт, яким подовжуються строки позовної давності. Але ж багато хто з моїх колег поки що не розуміє, що є реальна боротьба з корупцією. Що треба повертати київську землю, а не підвищувати, даруйте зарплати нашим супердетективам. Доброго вечора, наступний дзвінок. Добрий вечір. Прошу. У мене запитання до депутата, якщо ви дозволите. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, хто все ж таки в країні очолив корупцію? Дякую за відповідь. Дякую. Дякую за запитання. Ну, насправді тут не потрібно бути якби конституціоналістом, щоб зрозуміти, що той, хто не головніший в державі, він і очолює всю корупцію. Президент, я там навіть не буду називати прізвище, президент завжди в Україні буде головою корупції. Так прописано, на жаль, в Конституції. Чому? Тому що він має вирішальний вплив на суди. Там, звісно, він має контроль. Це все. Можна на цьому було завершити, але тим не менш це продовжується. Також вплив на виконавчу гілку влади і колосальний вплив на парламент, маючи свою фракцію, там ще декілька фракцій. У розпорядженні ми бачимо, як пан Онищенко розказує, як це може відбуватися, яким чином ці голосування організовуватися. Президент, по суті, контролює всі гілки влади. Це є ознакові саме монархії. Тому, звісно, там, де є така неконтрольована влада, там розростається буйним світом корупція і не припиняється. Причому прізвища других осіб корупції не міняються. Ахметов протягом 20 років одна і та ж особа. Зараз все ж таки мені підказують, що додзвонилася жіночка, яка нам телефонувала до цього. Доброго вечора ще раз. І, будь ласка, продовжуйте питання. Так, це зривався моє питання. Я хотіла спитати за землю. Прозвучало на тій неділі сообщение о том, что... Пробачьте, я перейду на российскую мову. Да, будь ласка. Прошло сообщение, что в европейском суду, в европейском суде кто-то из наших соотечественников выиграл суд. Объясните, что это такое? Я что-то, видимо, пропустила. С чем это связано? Люди прошли все инстанции в Киеве, все суды и подали в европейский суд. Что это? Кто это? И еще по поводу Киева. Почему у нас поднимаются тарифы в метрополитене и так же само будут подниматься тарифы на проезд в городском транспорте? Неужели в Харькове, насколько я знаю, дешевле стоимость проезда в метрополитене, чем в Киеве? А какая разница между Харьковом и Киевом? Потому что это столица, поэтому нужно собрать с приезжих в первую очередь деньги и с населения городского. Почули вас, почули ваші питання, пане Ігоре. Ну, мова йде про те, що дійсно Європейський суд з прав людини, там є багато питань, пов'язаних з землею, з правом розпорядження, тобто розпорядження цієї землею. Мова йде про те, що Європейський суд, він розглядає по суті, він дивиться, чи виконує Україна своє прийняте, тобто позов подається громадянинам до держави, до України. І тому, якщо прийнято законодавство, яке дає право, розпаювали землю, скажімо так, як там не розпаювалося, таке питання, тому що не врахували покоління наступні і багато інших, але це законодавство. І особа, яка отримала право на розпорядження своєї землі, розпорядження, значить, продати, подарувати, виходить, вона не може реалізувати це право, яке держава йому надала. І, звісно, у цієї особи є всі підстави подавати позов і вигравати ці позови. Так що так вже є такий таке рішення Європейського суду щодо того, що ця особа має право, ці особи, які її отримали, мають право на розпорядження своєї землі. І держава повинна забезпечити реалізацію тих прав, які вона сама надала цим особам. Щодо метрополітену, я не знаю, можливо, я дам свою версію. Недавно прийшла інформація про те, що Лукашенко, якого називають, як там, останнім диктатором Європи, так? Він знизив комунальні, зобов'язав, як президент, знизити комунальні до обрахованого
мінімуму для всіх, угу. так, і все інше. І тому фактично, якщо наша влада не буде встановлювати якісь соціальні стандарти для наших незахищених верств населення, то у нас буде все підніматися, як то кажуть, і ціни на газ, і на комунальні послуги, і на все інше. Тому фактично це відсутня політична воля перших осіб. Угу. Пане Ігоре, ви погоджуєтесь, що це взагалі, на вашу думку, виправдане чи ні, підвищення цін? Підвищення цін? Ну, я так скажу, знаєте, обережно, на формально, мою думку, я не маю думки. Чому? Тому що я не бачу реальної прибутковості, тобто економічної звітності, які я міг би довіряти саме метрополітену, Київпостранцю і так далі. Тобто, якщо б там, скажімо, була прозора економіка, я би сказав би так чи ні. А так, ну, я підозрюю, що там саме через неефективність, через великі затрати ми могли б значно менше мати ці тарифи. Це моє переконання. Особливо, якщо б вивести з тіні рекламні потоки, вивести з тіні оці тендери, які проводяться. Але взагалі в Європі ціна на громадський транспорт – це є, скажімо так, предмет міської політики. Тобто він призначається, ціна квитка, вона призначається директивно. З якою метою? Щоб стимулювати людей користуватися громадським транспортом. Для того, щоб зменшити навантаження автомобілів і так далі. Тобто це вже може бути тут гратися саме з цієї точки зору. Тобто Києву було б доцільно розвивати, в першу чергу, якість свого транспорту, позбавитися цих жахливих маршруток, що можна було насправді зробити 10 років тому, може і 15. Зробити транспорт зручним, ефективним і прибутковим, тому що маршрутки їздять там, де найбільш вигідно. І потім вже дивитися на економіку, яким чином модифікувати цю всю тарифну систему, щоб було навантаження якомога оптимальне на транспортну міську інфраструктуру. Дякую за ваші відповіді. Боротьба з корупцією. Говоримо багато, а справ топ-корупціонерів у судах немає. Чи будуть і коли? Про це з'ясовувала Оксана Цибуля. На сайті Генпрокуратури України зазначають, торік через корупцію до кримінальної відповідальності притягнули майже 1700 осіб. Більше 3000 справ зараз у суді, а загалом виявили майже 10 тисяч фактів, пов'язаних з нечистими на руку чиновниками. Насправді, каже юрист і експерт антикорупційної групи Олександр Лємінов, про результати можна говорити лише тоді, якщо йдеться про топ-посадовців, а не чиновників найнижчих рангів. Якщо говорити про тих 1700 чиновників, які нібито були притягнені до кримінальної відповідальності, то варто уточняти, і що б мав би зробити генеральний прокурор Луценко. А хто саме був притягнений серед топ-посадовців до відповідальності? Кого саме запроторили за грати? Насправді нікого. Всі ті справи, які ведуться по топ-корупціонерам, вони підслідні Національному антикорупційному бюро. І як наслідок, відсутність антикорупційного суду заважає притягати до відповідальності цих осіб. Член правління протидії корупції Олена Щербан моніторила розслідування корупційних злочинів, що стосувалися випадків недостовірного декларування доходів. Каже, за 3 роки винесено лише 21 вирок. 5 вироків – це люди, майстри лісу, власне, люди, які казали, що взагалі не заповнили декларації через того, що не вміли користуватись комп'ютером. Тобто мова йде про самий нижчий рівень чиновників, людей, яких просто фактично притягують до кримінальної відповідальності для галочки, для закриття от цієї статистики, про яку сказав Юрій Луценко. Так? Тому що якщо брати там незаконне збагачення, взагалі вироків в нашій країні немає. Приміром, головний фіскал Київщини Олексій Кавилін, який одночасно є і головою Запорізької податкової, не задекларував квартиру у 300 квадратних метрів, приблизна вартість якої 16 мільйонів гривень. І це, як підозрюють фахівці, не все, що він встиг приховати від правоохоронців. Треба сказати, що суд став на сторону декларанта, правоохоронні органи не змогли довести його винуватість. Про що це говорить? Та це говорить про те, що, в принципі, тепер будь-який чиновник по аналогії може отримувати коштовні подарунки, квартири, машини, яхти і так само потім в суді доводити свою невинуватість. При цьому, запевняють фахівці, законодавство досить суворе для корупціонерів. Але щойно справи доходять до судів, там їх розглядають роками, а потім закривають. Це явище насправді тотальне. Якщо взяти кожну там справу, направлену НАБУ в суд, умовно в кожній справі є от такі проблеми, де засідання дуже рідко призначається, вони не відбуваються і затягуються таким штучним чином. Якщо так сказати по правді, наприклад, серед адвокатів існує така, так би мовити, приказка навіть. Якщо справа, наприклад, направляється в Печерський суд, це все одно, що там направити в Могильник справу.
Механізми приховування різні. Виводять фінанси за кордон, купують фіктивні фірми, реєструють на інших юридичних чи фізичних осіб дорогі будинки, авто, літаки та яхти. До того ж, за словами Гліба Канєвського, існує чимало прогалин у роботі НАЗК. НАЗК провело перевірку і дійшло висновків, що депутат не порушував принципи декларування. Але на підставі чого дійшло висновки НАЗК? Та на підставі того, що країна Ізраїль просто не надала інформацію про те, є в нього квартира чи немає. І цього було достатньо. Висновок НАЗК – це фактично індульгенція, яка звільняє потім декларантів від переслідування і зі сторони антикорупційного бюро, і зі сторони органів прокуратури. Тож залишається сподіватися, що в Україні таки з'явиться антикорупційний суд, який почне виносити вироки і топ-корупціонерам. Оксана Цибуля, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Побачили. Дякую нашим журналістам. Власне, давайте тоді перейдемо до обговорення антикорупційного суду. Чи стане він отим рятівним жилетом, власне, для нас? Ну, щодо мене, то я вважаю, що суспільство завищує свої очікування від введення в дію антикорупційного суду. Мова йде про те, що просте запитання. Ну, буде прийнятий закон про антикорупційний суд, буде сформована громадська рада міжнародних експертів. Так. Далі, що? Хто до нас в цей суд прийде? У мене є зараз досвід, адвокатський досвід, як працює Верховний суд. Сформований новий суд. Сидить два судді із старої формації і один новий. На них дивиться вправо-вліво і не знає, що йому робити. Так сказати. І тому у цьому випадку ми не сформуємо цей суд із людей. Мова йде про те, що я бачу, що от НАБУ і САП зараз скаржаться, що із 120 справ, які 27 справ, які скеровані САПом, розглянуто, тільки взято до провадження 48, а інші взагалі ні. Мова йде про те, що я як адвокат, так, я знаходжу, яким чином можна притягнути до відповідальності суддю, який прийняв завідомо неправосудне рішення, який затягує розгляд справи і так інше. Я дивуюся, чому такі установи, як САПУ, САП і НАБУ, не можуть застосувати. Є в нас в кінці кінців присяга судді, яка не звільняє. Є в нас Вища рада правосуддя, є в нас Вища кваліфкомісія, так? Є в нас бангалорські принципи поведінки суддів, є кодекс суддівської етики. І тому цих інструментів абсолютно достатньо, щоб довести, що суддя прийняв неправосудне рішення, притягнути його до відповідальності, чи взагалі затягує з прийняттям рішення, і притягнути його до відповідальності. І тільки коли цей процес стане незворотнім щодо кожного судді, вони почнуть оглядатися, що небезпечно приймати завідомо неправосудне рішення. Чому? Як тільки ми сформуємо навіть на цих засадах антикорупційний суд, я вам гарантую, що я в суди хожу щотижня, що рівно через місяць, два-три, це буде фактично той самий суд, який у нас і був. Дякую вам, людина, хочу висловитись. Доброго вечора вам. Добрий вечір, Ігор Степанович, Київ. Спочатку репліка і запитання. Ви знаєте, коли я чую оце, як від гостя студії, про відсутність оцеї політичної волі, то мені хочеться запустити черевиком цю людину. Ну, навіщо це запустили, оце химерне, це воля, політична якась воля? Ну, не треба, я вас прошу. І питання до Ігоря. Скажіть, будь ласка, от, ну, всім відома ситуація, коли їздили на поклон до Фірташа, хто ким буде. Як ви відчуваєте сьогодні взагалі? Чи буде на слідуючий рік теж ці поклони, вирішення олігархів? І друге, коротеньке, як ви вважаєте, Кличко справляється мером чи не? Ні. Спасибі. Дякую за ваші питання. Давайте з першого питання розпочнемо, тому що, от, можливо, ви поясните людині, що вкладаєте в поняття політична воля, якщо йому не зрозуміло, що, ну, я що поясню, це називає химерною поняття. Мова йде про те, що я ж не даремно привів приклад Лукашенка. От, я багато є матеріалів, коли я, на жаль, не змістив. Багато є матеріалів, які показують, що в Білорусі жодна ферма не розформована. Так, всі поля засіяні. Чому? Тому що лідер нації, яким є Лукашенко, він взяв все в свій кулак, як то кажуть, і через свою політичну волю, таким майже авторитарним методом, але він заставляє працювати всіх і вся.
І тому працює економіка, скажімо, і населення, воно, як то кажуть, отримує відповідні дивіденди від цієї політичної волі. Якщо немає на верхньому рівні політичної волі щодо боротьби з корупцією, а її немає, так, то немає посилу самого верху, так, і фактично на це орієнтуються і прокурори, на це і слідчі орієнтуються, на це і судді орієнтуються. Якщо відповідальність не наступає, так, то все. Фактично безкарність вона веде до цього, до чого ми йдемо. Угу. Тепер відповіді на питання адресовані вам. Ну, насправді ради олігархів, наради олігархів проводяться регулярно. Тому без того, щоб з'ясувати, яка думка основних гравців Ахметова, Пінчука, Коломойського і вже з ними щодо майбутнього президента кандидатури, нічого далі не буде рухатися. Просто ми не є свідками цих зібрань. Що стосується Кличка, ну, ви знаєте, на початку він мені дуже не подобався. Зараз трошки краще, але, звісно, в мене є величезна кількість запитань до його політики. На жаль, та команда, яка в нього є, вона страждає на великі недоліки. І я вважаю, що ну, потрібно ну, такі революційні зміни, щоб я був задоволений Кличком. Зараз мені підказують, що телефоном є у нас на зв'язку Олександр Лємінов, експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. Пане Олександре, доброго вечора вам. Доброго вечора. Ми почули ваш власний коментар в нашому сюжеті вже сьогодні, але хочу ще раз вас запитати, як в цілому оцінюєте боротьбу з корупцією в Україні? І, власне, той звіт, який нам надав генпрокурор, я вже почула, що ви з ним не погоджуєтесь. Прошу. Абсолютно не погоджуюсь, тому що якщо мова йде про посадки корупціонерів, про притягнення до відповідальності, навіть на посадки, тому що не завжди кримінальна відповідальність в форматі запроторення за ґрати. Справа в тому, скільки топ-корупціонерів опинилося в тюрмі, ось ще найцікавіше. Якщо ми ведемо мову про 1700, добре, тоді, будь ласка, зробіть розклад і покажіть, кого дійсно було притягнення до кримінальної відповідальності, які були міри стосовно не тільки покарання, але й запобігання корупції. Тому що мені здається, що корупція в Україні більше схожа на таке вже банальне порівняння, але на спортивну риболовлю. Рибу піймали, показали, відпустили. І саме цим займаються органи досудового розслідування. Ну, окрім одного, який я щиро вважаю незалежним, незалежним, а політичним, але який також не може показувати максимальний результат, який очікує суспільство. А чому не може? Тому що відсутній антикорупційний суд. І ми цілий тиждень були свідками того, як влада втручається стосовно нормального запуску антикорсуду. Тому боротьбу з корупцією в Україні оцінюю вкрай негативно. Ну, дивіться, от експерти в моїй студії кажуть про те, що не буде тією рятівною панацеєю антикорупційний суд, якщо він буде працювати рівно так само, як антикорупційні органи, які вже діють в Україні. Ну, якщо вони будуть працювати, якщо антикорупційний суд буде створений на засадах і в такому форматі працювати, як це робить Національна агентство з запобігання корупції, то звісно не буде ніякого результату. Якщо антикорупційний суд буде сформовано на базі і працюватиме так, як робиться НАБУ, то будуть посадки топ-корупціонерів. Ось і все. І не треба вводити людей в оману. І не треба підміняти факти. Все досить очевидно, все просто. А стосовно функціональності і ефективності НАБУ і САП, от як ви вважаєте, вони є ефективними дійсно? Якщо в чому їх проблема? Виключно в рамках, якщо дивитися виключно в рамках їхніх повноважень, то вони є ефективними. Я сказав би, що більш ефективним є то ж таки орган досудового розслідування НАБУ, а спеціалізована антикорупційна прокуратура, ну, вона могла працювати краще за умови відсутності певних політичних інтересів або певних політичних впливів на очільника САП Назара Холодницького. От в нас зараз знаходиться в студії Ігор Луценко, він, певно, що з вами не погоджується. Ні, ну я не те, що не погоджуюсь, я просто дійсно хочу акцентувати, що боротьба з корупцією – це не є саджанням хабарників. Боротьба з корупцією, і нам дійсно для цього потрібні десятки, сотні, тисячі антикорупційних судів, це скасування незаконних рішень. І на це треба звертати увагу, тому що корупція, вона в тому, що було прийнято певне незаконне рішення, пішли гроші з бюджету, майно пішло, щось ми втратили. Потім ми вже шукаємо винних, можливо, хтось отримав за це хабар, а можливо і ні, якась інша форма була винагороди. Тому тут саме статистикою посадок так званих хабарників ми тут ніякому разі не можемо обмежуватися, тому що реально ресурс
інтереси держави виходять через незаконні рішення. І тут нам потрібні сотні і тисячі антикорупційних суддів. От це, поки ми не вистроїмо всю судову гілку влади, мріяти можемо лише про боротьбу з корупцією. Пане Олександре, погоджуєтесь? Я в цілому з Ігорем Луценко вже, мабуть, не один десяток разів входився в конструктивних інтелектуальних баталіях стосовно боротьби з корупцією. І в цілому він говорить правильні речі, тільки я все ж таки пропоную почати з верхівки того політичного імпульсу, який надає вище політичне керівництво держави, і саме цієї корупції потрібно боротися в першу чергу. А потім всі інші судді автоматично стають антикорупційними, тому що вони зрозуміють, що взявши хабара, вони в будь-якому випадку будуть відповідати за це правопорушення. Тому що немає сенсу жодного брати хабаря, якщо ти не можеш його витратити. А як в правовій державі можна витратити кошти, які жодним чином не прийшли через податкову службу? Вже податкова служба не може зрозуміти, звідки там той чи інший чиновник взяв 50 чи 100 тисяч доларів. Тому що прабабуся подарувала, чи хтось заповіт написав на таку суму? Абсолютно ні. Така людина буде відповідати перед законом. Зрозуміло. Дякую за ваші думки. З нами на зв'язку, нагадаю, був Олександр Лємінов, експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету «Реформ». Власне, хотіла запитати вас. От багато експертів, ми, зокрема, з вами теж говорили, що поки от на такому рівні знаходиться у нас правоохоронна система і судова система, то про діяльність, ефективну діяльність антикорупційних органів, таких як НАБУ, САП, говорити марно. Власне, хотіла запитати вас, от, власне, в чому їхня проблема основна? Ну, якраз, якщо у порівняльній характеристиці, то все-таки НАБУ і САП, вони різко відрізняються від того, що в нас було весь попередній період. Я не хочу сказати, що вони тотально нічого не роблять, витрачають даремно кошти, вони щось роблять, але те, що вони скаржаться на те, що суди не приймають рішення, так, мова йде про те, що є механізми, про які я вже казав. Я задаю запитання цим же посадовим особам. Хто із них ініціював кримінальне провадження по 375 статті Кримінального кодексу, яка існує, яка передбачає постанова суддею завідомо неправосудного вироку, рішення, ухвали або постанови? Якщо вони бачать, що порушено процесуальний кодекс, так, затягування йде, неприйняття неправосудних рішень, то у них повинна бути така, я як адвокат, коли я йду в суд, то поки в мене немає такої доказової бази, так, я не йду туди. Чому? Бо на кожне запитання в мене є відповідь. І тому так і вони повинні. Якщо не бачиш, ти скажеться публічно через пресу, що от судді не приймають рішення, це вже остання справа. Це може бабушка, якій пенсію не заплатили, це зробити. А такі потужні правоохоронні органи з такими бюджетами, з такими інтелектуальними ресурсами, які повинні бути. Повноваженнями. Да, і повноваженнями. Ну це взагалі. І тому я вважаю, що їм треба педалювати краще, синхронно працювати і САБУ, НАБУ, і САП, і Генеральну прокуратуру, але вони повинні знайти свій механізм впливу на тих суддів, які, тим більше, що якщо буде навіть в дію введено антикорупційний суд, то всі справи, які були антикорупційні, залишаються в тих судах, які до цього були. Вони будуть тільки порушуються з моменту вступу в дію антикорупційного суду. І тому НАБУ і САП потрібно навчитися з цими взаємодіяти, заставляти, скажімо так, їх працювати у належний спосіб. Просто якщо от ми дійшли висновку, що нічого поганого від них немає, хорошого, ну теж небагато, так? Але людей от такий нюанс викликає обурення, те, що там, вибачте, зарплати і, ну, так, і премії досить такі значні. Та нехай будуть зарплати і премії, результат хай дають. От, але ж його, коли є великі зарплати і нуль результату, або ми чуємо про факти хабарництва, або ми чуємо про факти грубого порушення кримінально-процесуального законодавства, от тоді виникають питання. То виходить, що з великими зарплатами, якби це не є панацею, це не достатньою умовою для того, щоб щось працювало ефективно. Мабуть, потрібен не тільки пряник, але й кнут. А зараз даруйте і САП, і НАБУ фактично безконтрольні. Ми знаємо, що немає аудиторів. Ми знаємо, що взагалі народні депутати не мають жодного якби способу вплинути на тих посадовців НАБУ, наприклад, чи САП, котрі порушують грубо закон. Я кажу, в мене 5 судових рішень, даруйте, має хтось понести відповідальність за це? Ні. Потрібен контроль. А якщо казати про політичну волю, я все-таки вставлю свої 5 копійок, мабуть, усі погодяться, що нам потрібно не антикорупційний суд там, чи антикорупційна агенція. Нам потрібен антикорупційний президент,
і антикорупційний парламент. Так. Або хоча б одне з них. Угу. І тоді все піде. А поки що зараз одна інституція здебільшого і пан президент, вони чимось іншим займаються, ніж боротьбою з корупцією. Ну, а власне, як пояснити оці от перипетії, не знаю, сварку, як хтось називає, НАБУ і САП? Це що таке взагалі? Річ у тім, я вам скажу, що вони не мають дружити. Вони мають співпрацювати в такому, знаєте, робочому тоні. І коли в них є, знаєте, протиріччя, а вони обов'язково мусять бути, тому що що таке спеціалізована антикорупційна прокуратура? Це орган, котрий веде розслідування, котрий процесуально керує всім, в тому числі детективами НАБУ, по кримінально-процесуальному кодексу. Тобто головне – це САП у цій связці. І коли виникають протиріччя, ну даруйте, у НАБУ є схильність, і зараз також у САП з'явилася схильність, виносити зразу ці протиріччя у медійний простір, намагатися одне одного, значить, отакими медійними способами підштовхнути на свою лінію. Ну, це абсолютно неправда. А як? Ну я не знаю, для мене протиріччя – це коли чи хтось чимось не погоджується, коли одне антикорупційне бюро називає інше, власне, звинувачує в тому, за що можна нормально понести відповідальність. За законом. Ну, ми пам'ятаємо цей конфлікт. Я вважаю, що ці органи повинні працювати, як передбачено статтею 19 Конституції, на підставі, в межах повноважень та у спосіб, які визначені Конституцією та законами України. І тоді персональні відносини, взаємини, так, вони повинні відійти на задній план. Нічого немає поганого, що зараз щодо генерального прокурора, наскільки мені відомо, порушено кримінальне провадження, пов'язане з незаконним збагаченням з інтернету інформація. Це нічого, ніхто не робить. Якщо воно підтвердиться, підтвердиться. Ні, ні. Те, що НАБУ може слідкувати, як дивитися за тим, чим займається САП, а САП НАБУ, будь ласка, не виходьте за межі повноважень і працюйте спокійно. І тому те, що виникають якісь спорні моменти, скажімо, я теж в цьому не бачу нічого поганого. От. Навпаки, це стимулює людей відійти від таких особливих, особистих відносин і працювати в той спосіб, який визначений законом. Угу. І ще от цікаво, от багато людей цікавиться тим, от як насправді нині вдається приховувати статки тим, хто офіційно отримує низьку досить зарплатню. Як це відбувається? Ну, за задумом наших реформаторів, моніторингом способу життя чиновників мусить займатися НАЗК. Uh-huh. Тобто це є основним, я вважаю, одним з основних таких повноважень НАЗК. Також є певні, значить, можливості у НАБУ САП, якщо реєструється кримінальне провадження, в рамках цього негласні слідчі дії можна теж відмоніторити, хто на чому їздить, де живе і так далі. Ну от, власне, у нас два, точніше три органи, які мусять це все моніторити. І я точно знаю, що НАЗК цим не займається. Я точно знаю, що дуже-дуже вибірковий, на жаль, підхід у НАБУ САП щодо моніторингу. На жаль, якогось такого, знаєте, універсального і єдиного такого подібного використання закону в них немає. Тобто у них селективний такий підхід. Я доповню буквально, так, що я дійсно із новостворених антикорупційних органів, за моєю оцінкою, якраз НАЗК найменш ефективний орган. Тому що в ручному режимі провести там перевірку 100 декларацій із цього масиву. Ну, це, і тому у цей спосіб і уникає, а це індульгенція. Якщо особа дала декларацію, надала є декларацію, скажімо, немає до неї яких претензій. Все це час відліку, що вона має ці статки, ніхто не перевірив законність походження цих статків. Тому неефективність дій НАЗК, воно і породжує безвідповідальність. А міжнародна спільнота може якось впливати на цю ситуацію? Ну, як ситуацію? Вона може впливати шляхом, як вони дають чи не дають гранти, скажімо, залежно від тих чи інших дій. Угу. Законодавців, наклики чи інших. А вони не мають права втручатися в наші внутрішні справи. А дивіться, я знаєте, чому запитую? Тому що на цьому звіті, про який ми з вами на початку програми говорили, генпрокурора Луценка, він сказав про те, що варто ООН і міжнародним спільнотам так само втручатися от, власне, от боротьбу з корупцією в Україні. Ну, про який вклад тоді? Я зараз вам скажу, що з моєї точки зору Юрій Віталійович почав давати рекомендації Організації Об'єднаних Націй, що є некоректним, розумієте? Тому що він приїхав від України прозвітувати про те, як країна-підписант виконує те, що 15 років діє на її території. Так? І цей документ дуже великий, його можна окремо сісти і три ефіри провести. Тут буквально дві фрази, дві цифри називають, тоді
почав повчати, як треба діяти міжнародній спільноті Організації Об'єднаних Націй. Так що тут... Пане Ігор. Ну, я вважаю, що є достатньо серйозний важіль впливу. Єдине, що, ну, я маю на увазі там фінансову допомогу, в тому числі, яка йде через МВФ. І, власне, якщо б цієї допомоги не було, то ми оцих всіх розмов про створення НАБУ, САП, далі про створення антикорупційного суду ми б навіть не мали. Тобто навіть потреби у, я би так сказав, прямо імітації боротьби з корупцією не було б. На жаль, сила нашого громадянського суспільства недостатня для того, щоб примусити владу, ну, боротися з корупцією такими системними речами. А що стосується нинішньої ситуації, дійсно, ну, хоча, власне, багато хто заперечує з учасників цього процесу, але дійсно, кажу так, от немає антикорупційного суду, не буде чергового траншу МВФ. Причому чиновники офіційно сказали, ні, все не так насправді, не може так бути. Але неофіційно ми всі розуміємо, що це дуже пов'язані речі. Проблема, мабуть, в іншому. Я вважаю, що немає цілісного розуміння іноземних наших партнерів про те, яким чином слід боротися з корупцією з України. Та природа правових проблем, які тут є, вони абсолютно не є такими, з якими вони зіштовхуються в себе. Тому їм, ну, ми намагаємося зараз доносити, але, мабуть, лише після того, як буде там трошечки переформатована українська влада, тоді українська влада поміняє свою переговорну позицію і відбудеться, я сподіваюся, якесь співробітництво ефективне. Тому що я нагадаю вам один випадок. Нещодавно пані посол Сполучених Штатів Америки сказала таку річ, яка зрозумів, що дійсно там все погано з розумінням нашої ситуації. Вона сказала, що немає, значить, що в антикорупційному суді американські інвестори, іноземні інвестори, зможуть вирішувати свої спори. Але ж я хочу якось повідомити, знаєте, через мій, можливо, що це абсолютно не є так. Що це абсолютно антикорупційний суд, абсолютно. Я за те, щоб створити саме таку судову систему, де інвестори, і, до речі, і нашим вітчизняним теж тоді перепаде, зможуть вирішувати свої спори з чиновниками. А це, нагадаю, це адміністративні суди. Там, де є рішення податкової, кабінету міністрів, місцеві органи влади. Отуди треба всім іти і боротися з корупцією. І я хожу, даруйте, вже туди 7 років. Я розумів, що саме там можна дуже багато корупції припинити. Пане Ігор. Ну, я абсолютно погоджуюся. Мова йде про те, що от буквально останній період я виграв суд, визнав протиправні дії кабінету міністрів України з питань проведення громадської експертизи, визнав протиправні дії Національного агентства з питань державної служби, так, і так далі. Тому фактично в адміністративних судах можна досягати дуже багатого, так, і спонукати владу діяти, як то кажуть, у той спосіб, який визначить законами. Тому що, але, як то кажуть, ну, це працює якраз Українська громадська організація Комітет конституційно-правового контролю України і адвокати, які там діють. І тому, якщо громадянське суспільство почне, ну, свою роль підвищувати, активізуватись, так, то тоді у нас є якась надія. Ми не повинні тільки надіятись на європейську спільноту, на Сполучені Штати Америки, що вони щось скажуть, спонукати будуть. Нам, ми самі повинні спонукати нашу владу, тому що в нас є для цього всі конституційні підстави. Пане Ігоре, мене збентежили ваші слова про те, що міжнародна спільнота не зовсім розуміє, м'яко кажучи, яка ситуація в Україні. Чому так відбувається? Вони, по суті, наскільки я вас зрозуміла, просто довіряють словам тих, хто звітує перед ними, тобто вони не моніторять ситуацію в Україні безпосередньо. Сліпа довіра чи що це таке? Ну, тут можна багато якихось версій пропонувати. Річ у тім, що ті їхні контрагенти, з котрими вони тут працюють, вони не зацікавлені в тому, щоб, ну, була об'єктивна картина, зацікавлені в тому, щоб сюди більше було технічної допомоги, розпоряджено на оцих от консультантів, котрі обслуговують наших іноземних партнерів. Тут просто конфлікт інтересів, що, ну, боротися, процес боротьби з корупцією набагато вигідніший певним особам, аніж її результат. І так сталося, що от громадянське суспільство, воно усунуто на сьогодні, я просто спостерігаю це, от реально, справжнє українське громадянське суспільство, воно усунуте від контакту з іноземцями. Тобто київські активісти, котрі тут борються, наприклад, да, за збереження і подолання цих всіх страшних спадків. Так само екологічні активісти і так далі. Усі всі спільноти, їх ніхто не питає, а що ж вам реально потрібно у вашій діяльності. Натомість є ряд лобістських організацій, дуже медійних, яких дійсно, ну, посольство питають, а що вам потрібно. А вони не займаються практикою. Вони пропонують рішення, які, на їхню думку, могли б бути позитивні. Так, вони хотіли подолати корупцію, але вони не є настільки великими фахівцями в цьому. І це дійсно така проблема є. Але, ну, поступово я бачу, що, ну, розуміння зростає.
просто посли, зрозумійте, посли, які тут фактично, ну, визначають багато що з векторів антикорупційної політики, тобто посли там Сполучених Штатів Америки, там Європейського Союзу, найбільших європейських країн, вони є, не є фахівцями в кримінальному процесі, вони не є фахівцями боротьби з корупцією, а інших тут немає. От така ситуація склалася. Тому, більше того, з Америкою, знову таки, це велика окрема тема, але скажу лише одну фразу. З Америкою була проблема з адміністрацією Обами. Тобто адміністрація Обами тут, по суті, була, ну, до певної міри, я вважаю, частиною корупційних схем. Ага, добре, що вона помінялася на Трампа зараз. Тому зараз от Америка в такому зародковому стані щодо України, вона хоче зрозуміти, що далі зараз починати робити. Тому що довгий час розказували тут одні речі, а виявилося зовсім інші. Ну дивіться, от ЄС вимагає від нас, давайте вже скоріше створюйте антикорупційний суд і скасовуйте е-декларування для громадських активістів. По-перше, ваше ставлення до цього скасування, як ви ставитесь, позитивно, негативно? Ну, розумієте, я не бачу нічого поганого. Я вважаю, що всі можуть надавати її декларацію, але це помста влади громадським активістам. Тому йде про те, що громадські активісти, вони не отримують державного бюджету жодної копійки. Так? І тому для мене немає проблем з декларуванням, скажімо, але для багатьох це помста, яка їх б'є по пальцям, по рукам, що вони, ну, припинили чи знижили градус своєї діяльності. Так? А що перше питання, яке було? Стосовно, ну, створення антикорупційного суду ми вже обговорили. Ні, ну, зараз ви сказали, громадське... Скасування декларування для... Так, а ще перше було якесь? Ні, не було першого. Ну, добре, давайте почуємо. Я вважаю, що треба скасувати, оскільки... Зараз думка Ігора Луценко, але зараз попередньо ще дзвіночок вислухаємо. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Ну, саме антикорупційний суд, це саме добре. Саме, давайте спустимось на землю, як пересічні громадяни. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, це боротьба з корупцією, чи це саме чиста корупція? Якщо я сам саме раніше йшов до лікаря з паспортом, саме зараз в мене ID-карта. Для того, щоб закрити лікарняний листок, я до цієї ID-картки повинен прикласти 100 гривень. Дякую. Дякую. Прошу, пане Ігор. Ну, точно, такою мікрокорупцією антикорупційний суд не буде займатися. Його створює для VIP-персон. Тому, на жаль, я вам скажу, що на сьогодні є всі підстави вважати, що антикорупційний суд стане черговим етапом імітації боротьби з корупцією. Ми бачимо, наскільки важко його створювати, навіть на етапі законопроекту, наскільки величезні порушення вже йдуть зараз. Тоді ще хотів, ну, знову ж таки запитати вас, ваше ставлення до е-декларування, скасування е-декларування для громадських активістів, ну, і чи буде воно взагалі? Тут мій колега все сказав, це помста, я проти того, що таким чином влада мстилася своїм політичним опонентам, а це політичні опоненти. Крім того, я вважаю, що це питання слід врегульовувати правовим чином довше з іншої сторони, з боку закону про лобізм, як в Америці, коли потрібно всім лобістам декларувати певну інформацію, хто клієнт, яка сума і так далі, так далі, так далі, як в Америці. І тоді питання будуть зняті. Да? Тобто є податкова звітність, які подають наші громадські організації, і є в випадку, якщо вони займаються лобізмом, тобто просувають певні ідеї, в тому числі антикорупційні. Це достатньо престижна функція, я вважаю, лобіювати антикорупційні ідеї. Нехай вони декларують при цьому за форматом лобізму. Під тиском Заходу приймуть таке рішення чи ні? Ой, я бачу, що у Заходу все більше предметів для тиску. І, мабуть, Захід буде мінімалістично до цього ставитися, і хоча буде зараз намагатися створити антикорупційний суд, тому я вважаю, що йому скоріше потрібно його створити, щоб зрозуміти, що нам робити далі. Почули вас. Дякую за цю жваву бесіду. Да. Я сподіваюся, вона була цікава нашим глядачам. Нагадаю, що в нашій студії був Ігор Луценко, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Батьківщина», голова підкомітету з питань взаємодії з громадянським суспільством Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції, та Ігор Марієн, адвокат, голова Всеукраїнської громадської організації «Комітет конституційно-правового контролю України». Дякую вам ще раз. Ну, а вже завтра ми будемо говорити безпосередньо про таке.
Проєкт майбутнього – тема цьогорічного книжкового арсеналу, який почне завтра свою роботу. Дискусії, обговорення, презентації. Про що зараз пишуть автори, а які книги обирають читачі? Чи читають українці взагалі? Якість сучасної української літератури і запити читачів? Чи потрібно дітям у школах нав'язувати ту класику, яку викладали у радянській школі? Як зацікавлювати молодь читати більше, адже психологи наголошують – гаджети ніколи не замінять читання друкованої книги. Страхова медицина в Україні – це міф чи реальність? Що заважає її масовому запровадженню? У чому плюси страхової медицини і які кошти витрачаються на те, щоб будь-який громадянин, незалежно від віку і соціального статусу, отримував кваліфіковану медичну допомогу? Наскільки українці обізнані з азами страхової медицини і чи згодні на її запровадження? І чи готові ми або сплачувати щомісяця медичні внески, або придбати медичний поліс? Тож про це будемо говорити вже завтра. Чекаю вас о цій порі вже завтра. А зараз час новин. Прошу, Олександро, що на цей час вже нам розповісиш? У цьому випуску розповім про те, як сміх перетворити на зброю. У Києві відкрилась виставка карикатур, авторська виставка карикатур, присвячена інформаційній війні Росії проти всього світу, де можна подивитись, розкажемо в новинах. І крім того, у випуску СТН ви дізнаєтесь і про небезпечну розвагу. Соцмережами шириться інформація про падіння людини з тролею на Труханів острів. Наші журналісти з'ясовували обставини інциденту. Київська область – аутсайдер із ремонту автошляхів. Дорожній фонд може перерозподілити кошти на інші регіони України. На Всеукраїнській математичній олімпіаді встановили рекорд, який саме розкажуть в СТН. І це далеко не всі теми, якими ми готові поділитися у випуску. Дивіться новини буквально за кілька хвилин. Добрий вечір. В ефірі «Столичні новини». В Україні повноцінно запрацював дорожній фонд. На ремонти шляхів для Києва у ньому передбачено 1 150 000 000 гривень. Про це повідомили на брифінгу у Міністерстві інфраструктури. Загалом на українські дороги запланували витратити майже 50 мільярдів. Рекордні кошти на українські дороги. 49 мільярдів гривень витратять на ремонти шляхів. Фінансуватимуть оновлення покриття автострад із дорожнього фонду і за рахунок так званого митного експерименту. Роботи вже розпочали на 150 об'єктах. За рахунок всіх джерел фінансування передбачається виконання роботи на 407 об'єктах. На сьогодні проєктна документація розроблена на 327 об'єктів. Укладено договорів на 260 об'єктів. Так великого обсягу ремонту в Україні ще не було. До речі, 11,5 мільярдів виділені місцеві дороги. То в областях не поспішають освоювати кошти. Досі не представили перелік об'єктів, які ремонтуватимуть у Київщині, хоча там на свої рахунки обладміністрація отримала понад мільярд гривень. Нас категорично не влаштовує, коли виділені платниками податків кошти просто лежать місяцями, роками на рахунках. На жаль, Київська область в цьому році не найкраща область в цьому контексті. Якщо до 30 травня не буде розроблено проєктну документацію, кошти будуть перерозподілені до інших областей. Майже нереальним найближчими роками є будівництво великої об'їзної навколо Києва, кажуть у відомстві, бо ж проєкт потребує мільярдних інвестицій. А от спорудження нової платної траси між столицею і Білою церквою можливе. Нині для проєкту готують технічне обґрунтування. Богдан Гевриненко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ». Небезпечні розваги. У соцмережах активно шириться інформація про падіння людини з тролею на Трухановому острові. Наразі атракціон не працює. Яку відповідальність може понести власник та як часто потрібно перевіряти такі атракціони, з'ясовували Катерина Бенько. Ця канатна дорога від Арки Дружби Народів до Труханового острова – одна з улюблених розваг киян. Та нещодавно виявилося, що не така вже й безпечна. На цьому відео видно, як хлопець застряг посередині канатної дороги. А ось тут людина лежить на піску, як пишуть, уже після падіння з тролею. Це відео зняла свідок інциденту Рузанна. Дівчина розмістила відеозапис на своїй сторінці у соцмережі.
Я вчера была свидетелем того, как оборвался трос, и человек слетел на песок в лепешку. От арки дружбы народов до Труханового острова за 250 гривен может стоить ваш фатальный недолет. После этого случая работники продолжили катать людей, несмотря даже на то, что проблемы с перелетом продолжали возникать. Прогрессивная алчность. Скорая помощь приехала через 30 минут. За это время можно благополучно отдать свою душу небесам. Дмитро, який часто відпочиває на Трухановому, нещасний випадок не підтверджує, але й не спростовує. Каже, неодноразово був свідком неприємних інцидентів на тролеї. Десь посередині от цієї дороги людина на протязі десь хвилин 20-30 ніяк не можна було її, значить, звільнити. Перевіряє такі об'єкти Державна служба України з питань праці. Інспектор служби сьогодні виїхав на місце події, аби з'ясувати деталі і сам факт інциденту. Наразі атракціон не працює, адміністрації немає. Візит чиновника ясності щодо ситуації не додав. Власник помінявся і хто прорісував цю інформацію, і хто отримав травму, чи працівник, чи відвідувач. Відповідно до законодавства, ми перевіряємо не атракціони, ми перевіряємо суб'єктів, які експлуатують атракціонну техніку. І ми їх, відповідно до законодавства, маємо право обстежувати найчастіше одразу на 5 років. Проєктувальник однієї з канатних доріг телефоном зазначив, що тролей на Труханів має низку технічних недоліків, які одразу впадають в око фахівцю. Там немає в даний момент ще поручнів. Поручні – це основний елемент для атракціонів, які мають висоту там більше 2 метрів над рівнем землі. Тобто, таким чином туди може випасти як інструктор, як в даному випадку відбулося, так і відвідувач. Юристи ж наголошують, якщо ви стали жертвою нещасного випадку під час катання на атракціоні, маєте повне право отримати як матеріальну, так і моральну компенсацію в суді, але лише за наявності беззаперечних доказів. В першу чергу потрібно визивати скору допомогу, фіксувати факт обращення, в дальнейшем всі чеки, всі справки із скорої допомоги, із лікарні, із поліклініки збирати. Вместе это все подавать с доказательствами того, что именно на этом аттракционе человек, например, катался. Это может быть билет, дополнительный чек. Устанавливать сумму, подавать в суд и пытаться возместить и материальный, и моральный вред. Водночас власник аттракціону у випадку доведення його вини має нести адміністративну відповідальність – штраф до 2000 гривень. Нещодавно на сайті КМДА зареєстрували петицію з вимогою демонтувати небезпечний тролей через Дніпро. Документ вже зібрав більше 200 підписів. Катерина Бенько, Олександр Степанов, телеканал «Київ». Президент України Петро Порошенко сподівається, що рішення про запровадження миротворчої місії на Донбасі ухвалять найближчим часом. Про це він заявив під час спільного брифінгу з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмайером, який перебуває в Україні із дводенним візитом. Нагадаю, глави держав спілкувались у форматі тет-а-тет після офіційної зустрічі. Ми вважаємо, що перший безпековий компонент імплементації Мінських угод є такий, який гарантує безпеку і на лінії зіткнення, безпеку і на всій окупованій території, роззброєння незаконних збройних формувань, виведення російських окупаційних військ з окупованої території Донбаса. Єдиним інструментом для цього є миротворча операція за мандатом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Про формування миротворчої місії ООН на Донбасі говоритимуть сьогодні і на Радбезі ООН. Відкрите засідання присвячене українському питанню. Міністр закордонних справ Павло Клімкін наведе чергові факти російської агресії проти України та порушення з боку Російської Федерації міжнародного гуманітарного права і прав людини. У Нью-Йорку голова МЗС України зустрінеться з іноземними партнерами та керівництвом ООН. Шестеро українських бійців зазнали поранень під час бойових дій на сході країни і вкотре через ворожі обстріли постраждали мирні мешканці. Минулої доби російсько-окупаційні війська обстріляли з гранатомета «Чермалик», із міномета відкрили вогонь по селищу Залізне, внаслідок чого загинула 15-річна дитина. А через ворожий обстріл населеного пункту «Південне» осколкові поранення отримав мирний мешканець. За цими фактами порушено кримінальні справи. Загалом окупанти 37 разів обстрілювали наші позиції. За даними розвідки, 3 окупантів знищено та 5 поранено.
Активні бойові дії тривали з найбільшою інтенсивністю в районах населених пунктів Мар'їнка, Новомихайлівка, Водяне та Широкіне. Було припинено діяльність двох снайперських пар на Маріупольському та Донецькому напрямках. На одному з небезпечних напрямків на підступах до Мар'їнки підлеглі старшого сержанта Андрія Бондаря, вміло використовуючи манер вогнем, протягом доби тричі відбивали атаки ворога. Населенню окупованого Донбасу заборонили в'їзд на територію Росії. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони України, заборона діє з 1 червня. На території Російської Федерації проводиться чемпіонат світу з футболу, тож в'їзд заборонено з огляду на складну криміногенну ситуацію на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей та загрозу поширення злочинності на території Росії. Підрозділи об'єднаних сил провели тактичні навчання із залученням авіації. Як повідомила прес-служба Міноборони, за легендою навчань, штурмова авіація під прикриттям пари винищувачів підтримала піхотні підрозділи, які штурмували опорний пункт противника. Такі навчання проводять для підвищення рівня злагодженості під час підтримки з повітря дій загальновійськових частин. Авіація із завданнями впоралася. Напередодні екіпаж штурмових вертольотів Мі-24 відпрацювали практичне авіанаведення на наземні цілі поблизу лінії розмежування на Донбасі. Суд у справі організатора тітушок Юрія Крисіна вкотре перенесли, цього разу через неявку на засідання самого Крисіна. Як пояснили у Дарницькому суді, посилаючись на працівників СІЗО, Крисін відмовився виходити зі стін слідчого ізолятора. Дії СІЗО, причини відмови та поведінку обвинуваченого у побитті та тортурах активістів на Майдані і вбивстві журналіста В'ячеслава Веремія з'ясовуватимуть адвокати Крисіна та прокурори у справі. Мне нужно проверить. В принципе, СИЗО это проще всего написать, не захотел, отказался и так далее. Так ли это, соответствует ли это действительности, я это буду лично проверять, ну, как адвокат и как защитник. Обов'язково буду вживати відповідних заходів, з'ясовувати, що ж саме перешкоджає співробітникам СІЗО відповідно конвойної служби, забезпечувати явку винуваченого, судове засідання, який перебуває в умовах тримання під вартою. Не він обирає. Якщо ми будемо слухати винуваченого, що він бажає, то врешті-решт скоро він захоче вийти на волю. У столиці відбулася Всеукраїнська математична олімпіада. Умови її були надзвичайно складними. Діти мали усе рахувати усно. Щоправда, жодного учасника це не налякало. Вони з легкістю вирішують подумки приклади з кількома, навіть не однозначними, а дво- та трьозначними числами. Така методика – це окрема галузь арифметики. Її винайшли в Японії і назвали ментальною. В Україні вона існує не так давно, тому сьогодні перший рекорд, пов'язаний з усною лічбою, занесли до національного реєстру. Лучший результат. Максимальное количество решенных примеров за лучшее время. 33 примера за 4 минуты 2 секунды. Пугач Михайло. Кривой Рог. Молодец. Твой кубок. Перше, діти України будуть представляти нас, нашу країну на міжнародній олімпіаді в Дубаях 23 червня. У нас на рекорді 750 дітей, із них буде 10 дітей, які рахують найшвидше. Відбудеться полуфінал, і в цьому полуфіналі, і в фіналі ми будемо вибирати переможців, які поїдуть представляти нашу країну на міжнародній олімпіаді. Сміх – це зброя. Як доказ цієї тези, у кулуарах колонної зали мерії відкрили авторську виставку карикатур, присвячену інформаційній війні, яку веде Росія проти всього світу. Малюнки на ній – як культурна зброя проти пропаганди і дезінформації російських засобів масової інформації. Основний задум автора – якщо ти чогось боїшся, або аби здолати, треба над цим посміятися. Особливо, коли твій опонент – це театр абсурду. Вони показують, що в нас
усі, Європа, Штати, Україна, всі стали ворогами зовнішніми, а внутрі в них там є Радіо Свобода, багато средств масової інформації, вони стали якби внутрішніми ворогами. Є теж карикатура, коли мікрофон Live News, да, з неї тече кров. Це інформаційна війна, котра ведеться проти України. У ці хвилини у столичному ЦУМі відкривають безкоштовну виставку видатного українського художника Івана Марчука, який увійшов до британського рейтингу 100 геніїв сучасності. Юрій Орловський про подію докладніше. Юро, вітаю. Яка назва виставки, скільки робіт представлено і чи можна побачити на відкритті самого автора? Вітаю, студія. Якщо чесно, ледь не пропустив пряме включення, тільки за 3 хвилини згадав, що воно повинно бути. Настільки забалакали з Іваном Марчуком, так він тут присутній. Надзвичайно людина, яка переповнена цією енергетикою, дуже цікава. Та все-таки повернемось до виставки. Вона називається «Іван Марчук. Коріння». Тут є 3 цикли його робіт, зібрані як з другої половини минулого століття його роботи, так і за 17-18 рік. Роботи, які практично ще ніхто не бачив. І сам автор називається вже 13-й Марчук. Він звик ділити кожен етап своїх робіт серій і називати його Марчуками. Також, коли я спілкувався з автором, спитав, як він все-таки може ці надзвичайні роботи робити, він сказав, що просто пробиває небо, цитую, бачить ту красу і старається прорізати ті краєвиди, порізати їх на картини і показати людям. Хотілося б також сказати, що Іван Марчук намалював понад 4 тисячі картин і каже, якби зниток, який він намалював на своїх картинах, можна було б їх взяти і оплести ними всю планету. Також, до слова, автор жив тривалий час, понад 10 років, в різних країнах світу, за кордоном. І коли повернувся в Україну, каже, коли його питали, як воно було там, чому ти повернувся, каже, жив як Ван Гог, щоправда, трошки багатше. І справді, в нього там був достаток, але через тугу за Україну він повернувся, проте бідкається, обіцяли йому і досі не зробили музей Івана Марчука, а хто-хто, він його заслужив, адже входить в топ-100 геніїв, які живуть з нами в один час. Тим не менш, музею досі нема. Сподіваємось, що він найближчим часом з'явиться, адже Івану Марчуку вже за 80. І хотілося б сказати, що виставка буде ця до 27 червня. І, як вже було сказано, безкоштовно. Чесно, не буду рекомендувати її відвідати, тільки скажу, що якщо ви сюди не прийдете до цього часу, не побачите цю виставку, ви справді багато чого втратите в цьому житті. Студія. Дякую, Юро. Юрій Орловський наживо розповів про відкриття безкоштовної виставки картини Івана Марчука. Подивитися роботи генія сучасності можна в ЦУМі до 27 червня. 5 000 гривень за статтю на музичну тематику українською мовою. Вікіпедія оголосила конкурс авторів найкращих українських статей «Віки любить музику». Він спрямований на покращення українського сегмента Вікіпедії. Конкурс триватиме із 1 по 30 червня, після чого визначать 2 переможців, які у підсумку наберуть найвищий загальний бал у межах групи. Також будуть оголошені додаткові номінації, за перемогу в яких – теж передбачено цінні призи. На цьому у мене наразі все. Інформаційну картину готовий доповнити подіями зі світу спорту Роман Сагай. Романе, привіт! Тож, чим вітаю, будеш Саша. Дивувати, які перемоги в українських спортсменів зафіксували сьогодні? Насправді, перемог достатньо. Ми розповімо лише про найкращі. Ну, розпочнемо з гри номер 1 у світі про футбол. Отже, 15-й за ліком меморіал імені Валерія Лобановського розпочався сьогодні з церемонії вшанування пам'яті про метра. На стадіоні «Динамо» у день відкриття турніру з'їхалися родичі, колеги та учні Валерія Васильовича, аби традиційно покласти квіти до монумента видатному тренеру. Меморіал на честь Лобановського 15-й рік поспіль збирає квартет інтернаціональних команд. Цього року завітали молодіжні збірні Ізраїлю, Словенії та Греції. А от українців представлятимуть юнаки. Команда Олександра Петракова саме готується до чемпіонату Європи, що відбудеться у липні. Відкрив турнір півфінальний поєдинок у Борисполі між збірними Греції та Словенії, де перемогу здобули словенці з рахунком 3-1. А українці в паралельній грі на стадіоні «Динамо» у ці хвилини грають з командою Ізраїлю. Цей турнір треба було б якось продумати і робити, щоб грали першої команди, і збірні більш серйозні приглашались. Тому було б неплохо, от збірна наша грає, могла б, могли б пригласити якусь збірну,
в честь этого турнира, в честь Валерия Васильевича сыграть. Не турнир, а просто матч какой-то. В той ситуации, в которой сегодня находится страна, в той ситуации, когда подрастает новая генерация молодых футболистов, и нужно только точечно разобраться, кто из них может стать новыми Шевковскими, Шевченко, Белановыми, Михайличенко, Заваровыми, Бібами. А от українські стрілки Олена Костевич і Олег Омельчук успішно виступили на етапі Кубка світу у Мюнхені. Олена Костевич впевнено виграла індивідуальні змагання зі стрільби з пневматичного пістолета з 10-метрової дистанції. Слідом за індивідуальним успіхом Костевич у парі з Олегом Омельчуком стала чемпіонкою міксту в стрільбі з пневматичного пістолета з 10 метрів. 30 травня в столичному палаці спорту жіноча збірна України з гандболу зіграє свій останній домашній матч відбірного турніру Чемпіонату Європи 2018. Суперниці більш ніж грізні – чинні володарки континентального золота, дворазові олімпійські чемпіонки – норвежки. Скандинавські гості достроково здобули путівку на Євро. А от наші шанси туди потрапити дуже незначні. Підопічні Бориса Чижова наразі останні у своєму квартеті. Для того, щоб посісти прохідне друге місце, їм бажано перемагати і Норвегію, і потім 2 червня на виїзді Хорватію. Завдання важке, але його виконання в команді вірять. Наразі дівчата відновлюються після важкого національного сезону і налаштовуються винятково на перемоги. Никто береться не будет, будем на победу играть, потому что, как бы там ни складывалась ситуация, вся, как говорится, дело в наших руках. Мы должны выходить и, естественно, играть на победу. Даже не может быть никакого сомнения, что мы будем там что-то думать о хорватской игре, которой может вообще не быть. Если швейцарцы обыграют хорватов, будет и бессмысленно обыграть. Поэтому для нас очень важно расстрелить. І на цю хвилину я з вами прощаюся. Більше цікавого не прогавте вже о 21:00.